Влучити в ціль з пневматичної зброї та набрати переможну кількість балів. Вчителям предмету «Захист України» вінницьких коледжів, ліцеїв та гімназій провели змагання «Влучний стрілець». Раніше подібні змагання проводили лише для учнів старших класів. Нині ж педагогічні працівники зустрілися, аби позмагатись за першість. 15 вчителів предмету «Захист України» змагались з влучної стрільби. Такі змагання для викладачів влаштовують вдруге. Патріотичний урок «Захист України» досить новий для вінницьких шкіл. Тут вчать, як діяти в надзвичайних ситуаціях, знати історію та вправно володіти зброєю. Михайло Ганезардашвілі вже не вперше на таких змаганнях. Михайло розповідає, аби навчити школярів, викладач має знати не тільки теорію, але й показувати її на практиці. Я вважаю, що це дуже прекрасне змагання, і мета, я думаю, заключається в тому, щоб, які б ми не були підготовлені, які б ми не були з опитом, все одно треба тренуватися і треба оновлювати свої навички. Влучити в мішені, набрати найвищу кількість балів – це було головне завдання під час змагань. Аби влучити в ціль, кожен учасник мав зробити 7 пострілів. Змагання ми вже проводимо другий рік, це вже якби закріпилася ця традиція, тому що ми з дітьми проводимо змагання, а з самими викладачами предмету не проводили. Ну, вже другий рік будемо проводити ці змагання. Проведення змагань «Влучний стрілець» – ініціатива Департаменту освіти Вінницької міської ради, під час якого педагоги захисту України показали свої вміння з кульової стрільби. Зараз в умовах відкритої агресії Росії проти нашої країни особливо активним і пріоритетним стало питання національно-патріотичного виховання. Тому саме освіта повинна звертати на це увагу, тому що саме освітяни виховують наших маленьких громадян, які згодом стануть дорослими, і від виховання не тільки в сім'ї, але і в садочку, і в школі залежить від того, наскільки людина виросте патріотом України. Тому ці змагання у нас вже проводяться другий рік поспіль. Це змагання називається «Влучний стрілець». Раніше подібні змагання відбувалися лише для учнів старших класів. Нині ж педагоги зустрілись, аби здобути перемогу. Євгенія Овсянікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.